Кінець дружби з Росією, розмінування територій та звільнення українських моряків. Нардепи визначилися з робочими планами. Як працюватимуть парламентарі у передостанній пленарний тиждень цього року, розкаже Ксенія Барвіненко. Закони до свята. На честь Міжнародного дня людей з інвалідністю в парламенті розглянуть законопроекти, спрямовані на їх захист. Ми будемо підтримувати блок законопроектів щодо захисту прав людей з інвалідністю, передбачений на 4 грудня. Також наша фракція повністю підтримує ідею розглянути в четвер питання національної безпеки та оборони. Дуже важливо на цьому тижні проголосувати ті законопроекти, які в пакеті комплексно будуть вирішувати проблеми життєдіяльності і питання захисту прав наших інвалідів. Це мільйони людей, які, на жаль, не можуть вільно пересуватися, які, на жаль, не можуть працювати як інші громадяни. Люди буквально розуміють це слово з обмеженими можливостями, і держава для того і створюється, щоб захищати найслабших. І щоб ці законопроекти ухвалити, лідери фракцій закликають парламент мобілізуватися. Я закликаю голів фракцій на завтра, коли у порядку денному стоять законопроекти, спрямовані на покращення соціального стану людей з інвалідністю, закликаю забезпечити явку депутатів своїх фракцій і груп. Я переконаний, що ці законопроекти і допомога людям з інвалідністю повинні об'єднати весь наш зал. Не оминули увагою і земельні питання. Лідер «Батьківщини» вимагала продовжити мораторій на продаж землі. За словами Юлії Тимошенко, ініційований нею законопроект був зареєстрований в Раді ще 2 роки тому. І навіть пройшов через профільний комітет. Закон 5476 – це закон нашої команди про продовження мораторію на продаж сільськогосподарських земель. Но в той же час є безліч інших законопроєктів від інших партій. Нам треба їх об'єднати. Тому хотілося б, щоб це негайно було поставлено на голосування. А крім того, це тарифи. Це неможливо допустити. Згадали нардепи і про українських моряків, які перебувають в Росії. Згадати про долю наших моряків, які є першими офіційними військовополоненими українськими. Ми вимагаємо їх негайного звільнення без всякого торгу. Над ними не може бути ніякого суда і судилища, тому що військовополонених не судять, їх віддають. Саме через порушення прав людини, за словами представника президента в парламенті, Україна припинить дію договору про дружбу з Росією. Відповідний законопроект вже зареєстрували в Раді і відзначили як невідкладний. Президентом запропоновано законопроект про припинення, не розірвання, не пролонгації, а припинення дії договору про дружбу, співробітництво між Україною і Російською Федерацією. Це логічний крок після того, як зі сторони Російської Федерації в односторонньому порядку фактично всі пункти цього договору були порушені. І територіальна цілісність українських кордонів, і поважання прав і свобод українських громадян, і невтручання внутрішні справи України. Розпочати роботу нардепи планують з постанов, які блокують підписання бюджету на наступний рік. І вже одразу готові за них не голосувати. А вже в четвер перейдуть до питань, що стосуються національної безпеки. Зокрема, планують проголосувати законопроекти про розмінування територій та прилеглу зону. Говорили нардепи і про справи церковні. Я пропоную проговорити, щоб для служіння нової помісної православної церкви для служіння священників міг використовуватись і собор Святої Софії в Києві як найважливіший і ключовий собор українського православ'я. І я переконаний, що власне собор Святої Софії має стати головним собором української помісної православної церкви. До порядку денного таку пропозицію спікера парламенту одразу не включили. І нардепи розійшлись обговорити це питання. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер».